Граниви та хмельницького «Динамо» почалася із боротьби в центрі поля. Першими до атак перейшли тернополяни, втім до взяття динамівських воріт не дійшло. Натомість гості зуміли вийти вперед вже на 16-й хвилині. Автогол Миколи Лазорика. Спроби Ниви відігратися ще у першому таймі виявилися невдалими. Після перерви тернополяни в нападі заграли іще активніше, що врешті призвело до бажаного результату. На 55-й хвилині матчу досвідчений Кабанов у штрафному майданчику суперників розібрався із захисником та пробив повз воротаря. Після встановленого паритету 1-1 хмельничани заграли у меншості. Другу жовту картку отримав Осокін. Простору, що з'явився, Ниві вистачило іще на два взяття воріт. Спершу відзначився Ігор Швець, по цьому п'ятий гол у сезоні забив Сергій Кушка. 3-1 на користь Ниви, яка після перемоги над хмельницьким «Динамо» вийшла на сьоме місце. ФК «Тернопіль», зазнавши виїзної поразки від Южницького «Реалфарму», турнірній таблиці восьмий.